Україна його шукає, а він дає свідчення в Росії. У процесі над Надією Савченко заслухали слідчого майора Медведєва. Він у розшуку в Україні саме за сприяння викраденню льотчиці. Її адвокати пояснювали, які можуть бути свідчення його, якщо його розшукує Генпрокуратура України. Але суд на це заплющив очі. Олена Лунькова більше. Ось у цій кімнаті журналісти щодня можуть дивитися суд на Савченко, облаштований спеціально для того, щоб розмістити тих, хто не помістився в самій залі. Та нині кореспондентів тут зовсім мало, з телеканалів ми взагалі єдині. Та знімати засідання не через телевізор, все одно зась. Перед початком засідання дозволяють зробити лише світлини. Фотокорів пускають рівно на 30 секунд. Надія позує і усміхається. Потім в такому самому телевізорі Надія бачить тих, хто свідчить проти неї. Нині знову скайп-суд. Допитують віртуально. Перші два свідки – власники готелю. Там, каже захист, Савченко Соломію утримували тиждень. За версією обвинувачення, льотчицю тоді ще ніхто не затримував. А вона просто вирішила в них замешкати. Щоправда, без документів і грошей не мала, жила у борг. Савченко сміється і дякує за доброчинність. Адвокати заявляють, це неправдиве свідчення. Допитуваний помітно нервується. Я об этом ничего не знаю, я неизвестен. Угу. А как вы вот стали свидетелем, если вы ничего не знаете и вам неизвестно? Что вы имеете в виду? Только я дал добро на то, чтобы посидели, вот и все. Вопрос снимается. Каждому свидетелю говорит, вы уже свидетель. Ну, а если они будут вас честь, но что я могу поделать? Человек украли. Скажите, кто я был? Подождите, кто я был? Адвокаты поясняют. Ну, там все не сходится. Они, конечно, их жалко немного. Они, у них свой маленький бизнес. И не хочется, чтобы действительно оштрафовали на 300 тысяч за то, что они пустили иностранцев без документов. Хотя, по их словам, это ровно то, что они сделали. А на самом деле, номер, конечно, у них сняли под вот эту вот операцию. Они понимают, что там будет происходить, что там будут вооруженные люди. По обіді викликають слідчого Медведєва, який буцімто допитував Савченко лише як свідку у справі про загибель журналістів. Ілля Новиков просить долучити до справи підозру Генеральної прокуратури України, яка звинувачує Медведєва у викраданні Надії. Тож свідчення можуть бути недійсні. Міжнародне право, яке дійсно діє між Україною і Росією, якщо в Росії ще взагалі діє міжнародне право, а не тільки її власне. Ви не можете не врахувати ту увагу, яку вам надала українська прокуратура. Суд прогнозовано відмовив. Адвокати пояснюють, чому. Перша ластівка, з якої можна судити, який буде вирок. Тому що, якщо суд відмовляється долучати до справи будь-які докази, які захист, ми, захисники, отримали в Україні, на тому ґрунті, що вони начебто добиті непроцесуальним шляхом. Це означає, що жодного письмового доказу, який ми будемо долучати до справи, не буде долучено. І це означає, що нам просто забракне наших доказів. Обурилася і сама Надія, що правда свідок не відразу це зрозумів і попросив перекладу. У вас в слідчому комітеті працює дуже багато працівників. Інших працівників слідчого комітету допитуватимуть уже наступного понеділка. Олена Лунькова, Олександр Хоменко, Роман Волинець. Програма «Вікна» СТБ.